Реконструкція подій історичного визволення Дніпра, а також сучасних бойових дій на сході країни. Така програма фестивалю «Сила нескорених», який вчетверте відбудеться у нашому місті. Цьогоріч організатори обіцяють більше військової техніки та цікавіші локації. До відтворення історичних подій долучилися реконструктори з Полтави, Києва, Харкова, Дніпра та Кропивницького. А висвітлити сучасні бої взялися ветерани АТО, бійці 25-ї і 93-ї бригад. Всього задіяні майже 300 людей. Пізніше організатори фестивалю проведуть покази 2 документальних фільмів і дитячої кінострічки, які відзняли напередодні фестивалю. Сам захід відбудеться 6 жовтня, початок об 11-й годині. Все безкоштовно, там буде польова кухня, це буде майстер-класи по первинній медичній допомозі, там будуть міні-турніри по стрільбі з пневматичної зброї, там будуть козаки на конях, будуть гармати козацькі, будуть танки, будуть літаки, будуть часів Другої світової і сучасні. Це буде проходити в жилмасиві Грень, Балка в районі вулиці Сонячногірської.